Ім'я ніжинської художниці Катерини Васечко нині відоме за межами Чернігівщини. Популярності у соцмережах набула її серія робіт на воєнну тему. Це настільки чіпляє за живе, що кілька творів художниці використала для ілюстрації своїх віршів поетеса Ліна Костенко. Мені почали писати багато людей, знайомих. Кай, ти бачила, твоя робота там у Ліни Костенко, там, Кай, твоя робота там на сторінці там Верховної Ради. І так мені дуже-дуже багато писали. І з того часу вона набрала такої популярності. І навіть зараз багато своїх картин я малюю по віршам Ліни Костенко. Потім зробив репост «Монатік» на своїй сторінці, і у мене просто почалося, я не знаю, декілька тижнів, я навіть не змогла в себе перечитати, що мені писали. Художній музей імені Галагана ініціював друк малюнків Катерини Васечко і організував виставку. У Чернігові представлена лише частина великої серії. З перших днів російського вторгнення в Україну художниця вже створила більше 100 робіт. Думали довго над назвою, перебирали різні, і потім я побачив оцей плакат «Не на тих напали». І в мене народилася одразу ідея, що це наша виставка. Плакатна виставка, плакатне мистецтво взагалі в час війни дуже вагомий інструмент – це зброя. Це, по суті, плакати пропагандистські. Ми повинні просувати свою ідеологію, і в тому числі через плакати. Ми пам'ятаємо з історії, це дуже дієво. До війни Катерина Васечко створювала дитячі ілюстрації та авторські ляльки. Ніколи не думала, що її творчість колись стане іншою. Я маю свій начерк, і його просто змінити не можна. Можна змінити емоційний свій стан, а змінити те, що я малюю, всі свої образи, всі переживання, навіть радість, все я передаю в образі дітей. То малюю просто не зупиняючись, то роблю паузу, працюю над одною роботою дуже довго. Твір «Ніколи не пробачимо» наша землячка присвятила Чернігову. Зобразила хлопчика, поряд з яким духи його мами та сестрички. Чому саме Чернігів? Тому що на той момент тут відбувалося жахіття, гинули люди. Це місце для мене дуже близьке, в цьому місці проживає моя бабуся, племінниця. І тому дуже сильно боліла за це. І ось так я зобразила цей стан в образі хлопчика, який втратив своїх рідних. Виставкові плакати Катерини Васечко представлені на Facebook-сторінці та на каналі YouTube художнього музею.